мама, та діта, мама. Мама сидить. Йому немає з ким бавитися на дитячому майданчику. Однолітки до компанії не беруть. Детям не сильно интересно с ним. Эта проблема присутствует, потому что по возрасту детки больше уже речь поставлена, они понимают больше. Дехто з батьків на вулиці, не замислюючись, навіть робить зауваження мамі хлопчика, мов, погано виховуєте дитину. Пояснювати, що син не чує, а вона всі сили віддає, аби він розвивався, Наталя втомилася. Если что-то он не понимает, я ему показываю. Или что нужно сделать, показываю. И вот так мы и общаемся с ним на протяжении уже 5 лет. У Олексія сенсоневральна тугоухість. Він на силу чує навіть гучні звуки і майже не вміє розмовляти. Окрім проблем зі слухом, маленький має ще кілька діагнозів. Слабенький був, розвивався не вовремя. От зараз. Ближе вот к 5 годам, стали обращать внимание, что он на обращенную речь не реагирует. На обращенную длительную речь он ее не понимает. Лікарі кажуть, слух відновити не можна. Втім, за допомогою сучасних пристроїв дитина зможе пристосуватися до звичайного життя. Одів апарати, ребенок отримує всі необхідні йому звуки, займаюся сурдопедагогами, з логопедами, ребенок розвиває свою річ. За таку можливість Наталя вхопилася немов за рятувальний круг. А потім зрозуміла, що для одинокої мами та ще й переселенки слухові апарати занадто дорогі. На слуху був я на фонд Ріната Ахметова, набрала гарячу лінію і з того все і почалося. Фонд Ріната Ахметова відгукнувся і допоміг Олексію. Усього 176 хлопців і дівчат отримали слухові апарати у межах проєкту «Тепер я чую». Данные аппараты, которые мы подобрали, они индивидуально уже подстраиваются на ребенке по его аудиограмке и имеют точную настройку разных частот, низких, средних, высоких, которые необходимо ребенку слышать, чтобы развивалась его речь. Після візиту до лікаря мама і син на прогулянці у піднесеному настрої. Рінату Ахметову особа благодарність, тому що я б ніколи не змогла купити, а для мене слухові апарати – це надіжда, що він стане повноцінним. Мама усвідомлює, попереду кропітка робота, аби навчити дитину розмовляти. Проте розуміє, її син отримав справжній шанс. Юлія Покідіна, Євген Якунін для телеканалу «Донбас».